Посада не вирішує. Вирішує команда, вирішує колектив, атмосфера, вирішує людяність. Команда. Хтось має стояти на воротах, хтось має забивати голи, хтось має бігати як взад-вперед без зупинки. Без чого не можна починати? Без довіри. Джентльмени, ми зараз таке зробимо, чого ніхто ніколи не робив, ми будемо перші. Я діткам розказував, що для того, щоб гарненько дати вписок, треба всі пальчики зжати в кулак і сформувати правильно. Повагу треба заслужити, пульт треба заслужити. Ну це скарб, це велика кількість кваліфікованих професіоналів, котрі професіоналами стали. Не потрібно людей заставляти. Вони хочуть, вони бажають. Скаже командувач, треба летіти на Луну і забрати в полон інопланетянів. Повірте, ми впораємося з цією задачею. В підрозділі люди – це цінність. Крапка. Це треба запам'ятати. Не дивлячись на те, який кап на мене впаде чи не впаде, наш підрозділ як пре, так і буде перти, розумієте? В той момент, коли ворог прийняв рішення зайти на нашу землю, от в той момент він собі зробив вирок. І ми будемо безпосередньо його карати. Стільки, скільки треба. Сил у нас до хуя. Вистачить, сука, на кожного підпаса. Бажаю здоров'я, вітаю вас. Командир 414-ї флагманської бригади птахи Мадяра. Позивний мій Кліма. Пішов в секцію з самого дитинства. І займався все життя до війни, до повномасштабного вторгнення. В цій діяльності досяг успіху як спортсмен, так і тренер. В спортивній своїй кар'єрі побував на багатьох, скажімо, чемпіонатах міжнародного рівня, чемпіонати Європи, світу. І загальною метою, ну, скажімо так, мрією дитячою було стати чемпіоном світу, як у всіх дітваків, котрі чимось займаються, хочуть бути там кращим. Далі зрозумів, що мріяти можна про що завгодно, для того, щоб мрії збувалися, треба щось робити. Відповідно, далі це стало ціллю, котра безпосередньо мене спонукала все життя вчитися на своїх помилках, робити аналіз, покращуватись в тих чи інших аспектах. І досяг, скажімо так, звання в спорті заслужений майстер спорту і все ж таки покорив п'єдестал чемпіонату світу. І все було як в моїх мріях, коли Корея на другому місці стоїть і плаче, а гімн України звучить безпосередньо на чемпіонаті світу. І в 2017 році якраз вдалося досягти даного титулу, можна так сказати, і став чемпіоном світу з тейквондо, ITF, що є важливо, бо тейквондо декілька версій має. В момент того, як почалася війна, як і всі решта, взяли до рук зброю, долучилися захищати свою сім'ю, своє місто, свою родину. Хтось там думав, що буде бігати виключно свій район захищати, бо було незрозуміло, що буде відбуватися. Якби починали виконувати ті чи інші задачі. Пощастило дуже серйозно, бо якраз в той момент долучення до війська познайомився з нашим командувачем. І для себе дуже сильно здивувався, що бувають люди, як в кіно, котрі можуть настільки сильно мислити, настільки наперед, і все це в одній людині. Ну, чесно, це дивувало. І от в той момент, коли ми долучилися, ніхто не збирався займатися безпілотниками. Всі просто взяли до рук зброю, а потім стало зрозуміло, що потрібно більш бути ефективним, а ефективність на поточний момент – це дрони. Пощастило. Пощастило з точки зору тих людей, котрі в той момент зібралися докупи в одну команду. На той момент от був одноосібний лідер, за котрим хотілося йти, котрому віриш, довіряєш, з котрим готов рухатися хоч на Луну, хоч в якесь пекло. Є людина, котрою ти довірився. І це є основна цінність по великому рахунку шляху птахів Мадяра, бо зародилося це з самого початку війни. Да? І ті люди, котрі є там у основі костяка підрозділу, це якраз от командувач і навколо всі ті особи, котрі зараз там очолюють ті чи інші ланки. Ми часто збиралися, спілкувалися, ділилися думками, приходили до тої чи іншої, скажімо, стратегії, тактики. Було розуміння абсолютно чорно-біле, що це майбутнє, що це потрібно,
А для того, щоб це було ефективно, там треба розібратися. Відповідно, у нас почали вже з'являтися ті чи інші засоби, і природньо ми почали літати на смузі, в першу чергу себе захистити, своїх побратимів, посестер, ті, хто є на смузі. Сьогодні ти в окопі з автоматом, завтра ти літаєш над своїми побратимами, даби дати вчасно пас, що підер наближається. Війна нас підштовхнула швидко вчитися. Бо ти або вчишся, розвиваєшся, стаєш ефективним і маєш можливість зробити користь, або сидиш і чекаєш, поки загинеш. Ну, якби варіантів інших нема. Тому почалося з аеророзвідки, коригуванням артилерії, далі ударні дрони і пішло-поїхало. Далі кожен день задача ставати кращою версією себе вчорашнього. Саме перше влучання це було з Мавіка, це було моїм побратимом Арою з незрозуміло якої висоти, просто, як то кажуть, типу, повторити це не вийде, це випадок, це не правило. Але в той момент тоді ми скинули вок і потрапили прямо, як в баскетболі трьохочковий, туди, куди треба, загорання, ці емоції, ну, вони надихають. І ти розумієш, що це тільки початок. У нас ще хмара попереду, воно почало нас живити силами і давати розуміння, що ми правильно рухаємося. І треба лише нарощувати спроможності, вчитися і ще раз вчитися. Ну і от воно вилилося в поточну бригаду, котра на поточний момент є реально флагманом, локомотивом по знищенню підарасів. Дивіться, якусь таку одну подію не виділю однозначно. По великому рахунку, щоденно це вирій подій, прийнятих рішень, коли ти розумієш, що від тих чи інших рішень залежить доля людей, залежить конкретно події, котрі відбуваються, то яка ще може бути найбільша відповідальність, як розуміння того, за що ти відповідаєш і за що ти несеш ту відповідальність. Тобто, насправді, щоденна кількість подій, вона впливає на мене щоденно. Куди легше і краще мені більш подобалось бути в екіпажі і виконувати свою роботу. І казати: джентльмени, ми зараз таке зробимо, чого ніхто ніколи не робив, ми будемо перші. І я також вчився на протязі довгого часу делегувати. Вчився не бути палким до кожної ситуації, бо треба в тому числі виключати половину мозку, котра за емоцію відповідає, і включати та, котра відповідає за раціо. І бути мудрішим, так вибудувало життя, і перестав бути егоїстом, бо те, що ти хочеш, не цікавить. Ти маєш бути там, де ти будеш корисніше, ти маєш робити свою роботу відповідально, ти маєш нести відповідальність за ті чи інші рішення, вчинки. І це в підрозділі у нас працює. У нас є спільна мета, у нас є вектор. Ми не просто сидимо в лодці, ми рухаємося в одну сторону. Кожен гребе стільки, скільки може, але не гребе в різні сторони. От сама цінність єдності, самої команди, ну це як я діткам розказував, що для того, щоб гарненько дати вписок, треба всі пальчики зжати в кулак і сформувати правильно. Коли когось пальчика не вистачає, то ти максимум, що зробиш, це собі травмуєш руку. А наша задача – бути оцим потужним кулаком, давати, вибачте, в підтяк ворогу так, щоб він не то що завершувався, щоб у нього у наступних думок не було нікуди йти. Без команди нічого не працює. У нас команда вибудована, на рельсах стоїть, їде, і їде не просто переконливо, набирає оберти. Ну, вже більше ніж півроку ми з кожним місяцем, але все ж таки даємо кращий результат. І це знову ж таки добре налагоджена система. Бо супер, коли забрали керівника самого основного, на котрому все тримається, а машина далі їде. Це що говорить? Це говорить, що дуже гарно налагоджені процеси. Оце є основна, скажімо, основне, мабуть, відмінність, що залежить все не від одної людини. І моя задача зробити так, щоб, не дивлячись на те, який кап на мене впаде чи не впаде, наш підрозділ як пре, так і буде перти, розумієте? Перше, це абсолютно не посада красить людину, да? А людина посаду. Від того, що у людини є вище звання, це не показник того, що він розумніший чи він знає краще. Якщо він буде раціональні речі казати, я прислухаюся, я завжди намагаюся, ну, скажімо,
брати від цього світу краще. З точки зору речей важливо, знову ж таки, не здаватися, важливо бути. От, відповідно, від прийняття конкретної посади нічого кардинально не змінилося. Я як з будь-яким бійцем міг сісти поговорити, так і поговорю завжди. Одну традицію важливу започаткував командувач. Це коли бійці прибували в підрозділ, він всім пояснював загальні принципи, правила. Вони не складні, але їх треба підтримувати. І можливість звернутися у будь-кого до командира є. Вона існувала завжди, вона існує зараз. Більшість питань вирішується на рівні командирів тих чи інших ланок. Фокус людей, на яких місцях вони будуть найефективніші, да? Максимально корисні. Тут важливо пошук особистостей і розуміння, де і чим він має займатися, для того, щоб для підрозділу це було краще. От я переконаний, наших командирів поставити, вони повністю от, безапеляційно, без абсолютно ніякого роздуму, якщо щось треба зробити, що їм не лягає, але це буде краще для команди, бо так треба, вони це зроблять. Це відхилення своїх власних інтересів, загальноспільної мети. Людиноорієнтованість і довіра. Для командира що важливо? Не я сказав, так і буде, а пояснення за тим не стоїть. А для командира важливо, щоб перед тим, як він йде ставити задачу, він мусить її гарненько подумати, він мусить змоделювати, яким чином і як це буде відбуватися. Він мусить не просто в це повірити, він мусить знати, що він зробив би те саме, якби був на місці солдата. Да? От я завжди намагаюся дивитися зеркально. Від постановки задачі і до її виконання ще велика хмара речей. А ті, хто виконують задачу, вони мають чітко розуміти, на що вони там, що вони роблять, що від них хочуть. І вони мають не просто вірити, що все буде добре, бо так сказали, а вони мають відчувати це. Вони мають розуміти, що вони не самі. Вони мають рухатися, в першу чергу, своїми командирами. У нас все, що очолює бойове, це все бойові командири, котрі виросли від екіпажику до командирів батальйону. Я це вважаю найвеликою перевагою всіх підрозділів, котрі існують. Чого? Бо тими командирами вони стали, їх не призначили. Вони не просто вибороли це місце, хоча багато хто б і не хотів там бути. Він зрозумів, що треба, бо за ним люди, йому довіряють, він довіряє цим людям. Розумієте? І от коли я не виконую задачу, от я не знаю, як її виконати, я не буду її ставити. Ми ніколи не відмовлялися від задач, але виконання за нами. Нам вирішувати, як виконувати. Задач була хмара, і завжди ми знаходили рішення. Команда. Хтось має стояти на воротах, хтось має забивати голи, хтось має бігати як взад-вперед без зупинки. Основна, мабуть, ціль – це однозначно локомотив по знищенню ворога. Весь 25-й рік сходинка номер 1 за птахами Мадяра. Це показник дистанції. Бо для мене завжди дистанція важлива з точки зору тих чи інших успіхів. Бо конкретний день вбив 10 танків – це ні про що. Подивимося, що буде на дистанції. І от сама системність, відповідно, що стосується конкретно ключових задач, я вважаю, що ми локомотив по знищенню ворога. Без перебільшення найбільша цінність і відмінність – це люди, котрі служать в птахах Мадяра. От цей шеврон – це, знаєте, от коли ти пишаєшся тим, що ти носиш, є високопідняте знам'я, котре не в говні, котре піднято, і піднято не просто тому, що треба підняти, а тому, що за тим стоїть вчинки кожного дня конкретних людей. От люди – це є основна цінність підрозділу. І ну, це скарб, це велика кількість кваліфікованих професіоналів, котрі професіоналами стали. Не потрібно людей заставляти. Вони хочуть, вони бажають. Більшість їх змотивована дуже сильно. Не дивлячись на високу втому війська, у нас не стоїть питання в мотивації бійців. От скаже командувач, треба летіти на Луну і забрати в полон інопланетянів. Повірте, ми впораємося з своєю задачею. Ми не будемо шукати причини, чого ні. Ми знайдемо завжди рішення. Тому, от, мабуть, ключове, я би підкреслив, це постійне знаходження рішень, а не пошук причин, чому ні. У нас, які б задачі складні не стояли, ми завжди знаходили рішення. І чим складніша задача, тим солодше потім перемога,
тим солодше. Це у мене як тернистий шлях спортсмена. У мене негараздів було по шляху просто не передати. Переломи, невдачі. Готуєшся 2 роки до чемпіонату, в першому поєдинку злітаєш і думаєш, 2 роки під жопу, під смарку, просто заново все спочатку. І це нелегко. Нелегко собі знайти постійно сили. А ми живемося нашими результатами. Ми по-людськи до всіх. І вважаю, що це дуже наша велика сила. І нам ніколи не буде соромно, бо ми робимо все, що від нас залежить. От ті речі, котрі від нас залежать, ми робимо все абсолютно. З віддачею на 100%. Якщо ми беремо операції, їх було багато. І основні масштабні операції очолював поточний командувач, коли був командиром підрозділу «Птахи Мадяра». Я би відклав в скарбничку найуспішніші от саме в той час, коли командувач очолював підрозділ «Птахи Мадяра». У нас шлях продовжується, традиції не змінюються. Багато успіхів є з точки зору площини не кількості вражених цілей, а кількості зміни самого фронту. Допомогти так, щоб не просто найбільше знищити, а зробити саме кардинальний переворот, щоб ворог перестав просуватися. Наша задача проста – стати на стрічку і зробити все, щоб ворог не міг продихнути, пройти, приїхати, зробити підвоз. І зараз ми в тому ключі дуже гарно будемо просуватися. Бо на поточний момент ми більше пожежники, бо ми усюди маємо закрити всі дірки, а птахів Мадяра не вистачить на всю країну. Сил безпілотних систем на поточний момент 2%. Командувач говорить зрозумілі речі. Нас має бути 5%. І от коли ми наповнимося правильно, якісно, коли ми зашиємо смугу так, як треба, у ворога шансів не то, що буде все менше і менше, у нього їх не буде. Насправді, самий ключовий, котрий можна підкреслити, це життя особового складу. Це саме цінне. Людина, котра має не просто досвід, тисячі вильотів і робить це краще всіх. Неважливо, яка людина і наскільки у неї досвіду більше чи менше. Кожен раз, коли ми ловимо якусь, скажімо, петель, це кожен раз рана на серці з точки зору події. Що можна було зробити, чи можна було то зробити, яким чином забезпечити роботу для того, щоб більше нікого не ховати. Ризики присутні усюди. Да? Люди живуть, неважливо в якому місті, у них теж є ризики. Але у тих людей, котрі воюють, у них ризики збільшені. А ще серед війська є контингент людей, у котрого ще більше тих ризиків. Нам треба захищати піхоту, нам треба зробити все, щоб вони мали сили і бажали в той момент, коли до нього той один підійде, щоб вони його вбили. Щоб у нас був порядок на смузі, щоб у нас була синхронізована вся робота тих чи інших підрозділів. І основний виклик – це зробити все, що збільшить відсоток живучості в підрозділі. Оце, це перше, саме основне, ключове, котре є пріоритетом в цілому на щоденно. Якщо треба докласти зусиль, хмару зусиль, і ми, скажімо, на піввідсоточка покращимо, і із 100% уже навіть половинка того випадка зменшиться, це варто робити. І це кожен командир розуміє, бо це для нього найцінніше, що у нього є. Команда – це наше найцінніше. Дивіться, без чого не можна починати? Без довіри. Якщо нема довіри, можна не починати. Як формується довіра? Шляхом і тими чи іншими подіями. Як людині зробити висновок заздалегідь? Ніяк. Тільки або по слухам, або щось почитати в інтернеті. Але знову ж таки, це ж фрагменти пазліка, це абсолютно не та картина, з котрою можна робити висновок. Я приїжджав до бійців, котрі до нас долучилися. Я дивлюся їм в очі, я розумію, що більшість з них не по виключно своєму бажанню, так склалися обставини. Десь їх за чуба витягнули, хтось сам прийшов. І більшість перелякані. Вони не розуміють, що з ними буде. У них нема тої довіри. І це основна проблема. А я їм пояснюю, що не спішіть робити висновки.
Ви ще не встигли потрапити в підрозділ, ви ще не потрапили до свого командира, а ви вже перелякані. От повірте мені, я вам зараз розкажу, що з вами буде відбуватися. І на кожному етапі з вами буде певна пропрацьована робота для того, щоб ви склали для себе картинку. Ніхто вас не збирається кудись кидати, вбивати, бо ви сама велика цінність для нас. В підрозділі люди – це цінність. Крапка. Це треба запам'ятати. Ми побачимо, де вас залучити, де ви будете максимально корисніші, де скористатися вашими цивільними навичками. Я так, скажімо, керувався, коли там до мене приходили діти, я розумів, у них є сильні сторони, у них є слабі, ця гарно скоординована, ця, до прикладу, коренастий маленький, ця худенький, довгий. У цього має бути така тактика бою, у цього інша тактика бою. Для кожної людини особливий підхід. І от довіра – це перше, без чого не можна починати, це є запорука шляху успішного. Людяність, да, зрозуміло, це якби чесність. Називати речі своїми іменами – це завжди правильно. Ніхто не буде йому розказувати, конкретно у нас в підрозділі, що у нього буде тепла ванна, зранку, в обід і ввечері, йому будуть приносити їсти. Камон, трошки теж згаманіться. Війна в країні, люди гинуть. Давайте, теж не бути заштореними. Я не кажу абсолютно, що все у нас цвіте і пахне. Що у нас в підрозділі приходь, і ти просто цар і Бог всього, вас будуть обхажувати. Ні, повагу треба заслужити, пульт треба заслужити. Не вмієш літати, будеш робити щось інше. Хочеш літати, доказуй, що ти там кращий, вдосконалюй свої навички. Війна, нема в війні абсолютно нічого хорошого, абсолютно нема. Тому розказувати, що тут класно, я не буду. Я можу сказати, що тут по-справжньому. І ті люди, котрі тут, у керма, вони цим живуть. Оце я можу сказати. Я люблю на прикладах. І тут, вибачайте, але задам вам питання. Яке місце на полі найбільш потрібне? Воротар, чи бомбардир, чи вінгер, чи захисник? От бачите, тут кожному треба зрозуміти, що ти шматочок великого механізму. Оцей шматочок має відчувати, що він там потрібен. Він має вкласти туди зусилля, і він має отримати віддачу від своїх вкладених зусиль. От тоді він на своєму місці. Якщо у нього цього нема, значить він не на своєму місці. І треба шукати йому місце інше. Задача командирів – знайти людині то місце, де він буде максимально корисний. І люди, котрі у нас працюють в тилу, вони розуміють, що вони частина великої махіни. І без нього не буде цього результату, котрий на табло. Відео, котре вони бачать, вони розуміють, що це їхня робота. У нас не стоїть питання пілот молодець, а водій, він його просто відвіз. Не обслуговуючий персонал, а махіна, ціла команда людей, котрі пашуть для того, щоб у того пілота все було. От так правильно. Командири працюють безпосередньо задля того чи іншого результату. Да? Давайте так, яка важлива? От відкривайте перелік всіх вакансій і розумійте, що там усюди мають бути люди. Бо якщо їх нема, є проблема. Пазлік не заповнений. Кожен має бути на своєму місці. Кожен корисний, в міру своїх навичок, знань і все решта. Ідей хмара. На поточний момент проблем, як кажуть в армії, відсутні. Є тільки виклики. І от з точки зору розвитку, думаю, що підери час від часу нас поглядають. Тому, чесно кажучи, я не буду їх орієнтувати на напрямок, в котрий треба подумати. Ми вже це робимо. Вже це робимо сьогодні. І ворог то відчує. Відчує так, як треба, так, як притаманно манері птахів Мадяра в кращих традиціях. Ми вже багато кроків зробили, і, звісно, це ще треба попрацювати. Попрацювати треба для того, щоб в один момент ми перевернули в цілому поточну ситуацію на фронті. У нас є бачення, як ми це зробимо. Але я не готов вдаватися в деталі, яким чином покроково ми будемо це робити. Розкажемо потім в книгах історії, чи знімемо серіал, якщо скажуть, це неможливо, як це взагалі відбулося.
групка спортсменів, групка бізнесменів, групка співаків, і вони в цілому от уже там, далеко, і вони задають темп в цьому війську, і вони розказують, як то має бути. Для когось це незрозуміло, але ми чесні. Результати на табло, які питання? Стратегічного напрямок, який вже задав командувач, я висвітляти не буду. І що можу точно сказати, то це більше меседж для ворога. Так, можна сказати, знаєте, як на боях face-to-face. Вам пізда. От це те, що я можу сказати. В той момент, коли ворог прийняв рішення зайти на нашу землю, от в той момент він собі зробив вирок. І ми будемо безпосередньо його карати. Стільки, скільки треба. Сил у нас до хуя. Вистачить, сука, на кожного піднаса. І у мене нема сумніву, бо у нас є той кулак, про котрий я розказував. І ми це зробимо. І вдаримо, що є сили. Дуже було багато сказано про команду, але тут я іншої відповіді не знайду. Мене підживлює команда, мене підживлює та людина, яку я не бажаю підвести. Я зроблю все, щоб не підвести. А в той момент, коли у тебе закралася думка, що ти трошки втомився, ти сідаєш і починаєш згадувати, а як воно буває, а як там пацанам, бліндажі затоплює, як вони там себе почувають, вони не втомились? То яке ти маєш право навіть думати про те, що ти втомився? Ти не втомився. Ти просто трошки не туди звернув. Давай, перезавантажуй свій комп'ютер, набирайся сил, заряджай всі свої стволи і починай валити так, як того потребує команда. Бо як може лідер втомитися? Не може. Його живить команда, його живить результати, у нього є ідеї, він має нести то знам'я і рухати за собою цілу махіну. На поточний момент оце є основний рушій, це є та команда, яка оточує. І я ж кажу, будучи в іншому місті, я би, мабуть, трошки вже був в іншому стані. А зараз, коли мені питають, як ти, я кажу, не дочекаєтесь, я чудово, сил хмара. Всім піздець. Отак я скажу вам.